Четвертий день у в'язниці засновника Вікілікс відправили за ґрати до Белмаршу. Це чоловіча тюрма максимально суворого режиму. Що чекає на Джуліана Асанджа далі, розкаже наш кореспондент у Лондоні Світлана Чернецька. У лондонській в'язниці Белмарш отримують особливо небезпечних злочинців, як от терористів і мафіозі. Її ще називають британською Гуантанамо. Наразі над засновником Вікілікс висить одразу три кримінальні справи у трьох країнах світу – Великій Британії, Швеції та Сполучених Штатах. По гарячих слідах після затримання британський суд визнав Асанджа винним у порушенні умов звільнення під заставу. Йому загрожує до 12 місяців за ґратами, а точна тривалість покарання стане відома вже найближчим часом. Паралельно 2 травня відбудеться засідання суду щодо екстрадиції Асанджа в Сполучені Штати. Там його звинувачують у змові з метою зламу секретного урядового комп'ютера. Йдеться про документи Пентагону з грифом «таємно», які оприлюднила Вікілікс. Процес видачі Асанджа може зайняти роки. І є ймовірність, що цю справу визнають політичним переслідуванням і утиском свободи слова. Європейський Союз має зробити все, щоб захистити журналіста від політичного переслідування. Ми закликаємо уряди Німеччини та Іспанії надати політичний притулок Джуліану Асанджу. Європейська Рада і ЄС мають забезпечити його захист та завадити екстрадиції Асанджа до США. Що ж стосується кримінального переслідування у Швеції, це історія 2010 року. Одразу 2 жінки звинуватили Асанджа у зґвалтуванні. Та оскільки він сховався в посольстві Еквадору в Лондоні, справу довелося закрити через відсутність підозрюваного. Утім, тепер, коли Асандж у руках британської Феміди, шведські прокурори переглядають справу і цілком можуть відкрити провадження знову і теж запросити екстрадиції Асанджа для вчинення правосуддя. Я впевнений, що Асанж має відповісти на всі запитання стосовно сексуальних звинувачень і не проти видачі його Швеції, а я не погоджуюся з його екстрадицією до США, адже вірю, що Вікілікс розповіла нам правду про те, що колись в Афганістані та Іраку. За законом, саме Велика Британія має вирішувати, куди передати Асанжа – в Швецію чи у Сполучені Штати. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».